Євгенія Завалій. Це всі ми. Уривок. Андрій з мамою та дідусем жили в маленькому містечку на березі моря. Коли виросте, Андрій хотів стати ветеринаром, лікарем, який лікує тварин, як його мама Марина. З дитинства хлопчик розумів мову тварин і вчився піклуватись про них. Він нікому не розповідав про це, навіть найкращій подрузі Маї, тільки мамі і дідусеві. Дідусь Василь усе життя працював у береговій охороні і з товаришами по службі патрулював берег моря. Ловив тих, хто незаконно виловлювали рибу та знищували морських тварин, і допомагав дельфінам, які заплутались у рибацьких сітках. Колись у бухти припливало багато дельфінів, і з ними можна було плавати і бавитися. Але коли на узбережжі з'явилося безліч людей і будов, дельфіни зникли. Можливо, деякі люди почали ображати їх, намагалися зловити і відправити в дельфінарії, де тварини страждають у неволі. Проте іноді, дуже рідко, дельфінів іще можна було побачити біля берегів. В останні кілька років хлопчик подружився зі зграєю молодих дельфінів, які частенько запливали близько до узбережжя та пливли на випередки з їхнім і з дідусем човном. Андрій навіть дав їм імена – Красуня, Смішака, Стрибун і Ласунка. У Красуні були плямки на спині, а в Смішаки – особлива усмішка. Стрибун стрибав вище за всіх, а Ласунка полюбляла поїсти більше, ніж інші. На зиму дельфіни відпливали до берегів Туреччини, бо вода там тепліша, а навесні повертались. І цього року вони повернулися. Та вже з маленьким дельфінятком, яке народилося у Красуні і Смішаки. Воно було маленьким, гарненьким і не на секунду не відпливало від батьків. Андрій назвав його Бебі. Проте одного дня сталося жахливе. Весь берег моря застелила мертва риба, водорості та сміття. І то так сильно, що під цими грудами майже не було видно піску. Андрій думав, що дідусь заспокоїть його і скаже, що таке буває, і нічого страшного з його друзями-дельфінами не трапиться. Проте дідусь також занепокоївся. «Так, Андрійку, швиденько обідай, збирайся і вийдемо в море. Подивимось, що там відбувається». За півгодини вони вже були в човні і вирушили на пошук дельфінів. Море було спокійним, але човнові доводилося маневрувати серед островів сміття, що утворились у воді. Пластикові пляшки, залишки їжі, поліетиленові пакети, чого тут тільки не було. Андрій намагався сачком виловлювати хоча б пластик. «Діду, як думаєш, звідки це все взялося? Може, викинули з якогось корабля?» – запитав Андрій. «Занадто багато сміття, як для одного корабля. Мабуть, воно потрапило в море з міського сміттєзвалища», – поділився роздумами дідусь Василь. «Думаю, дельфіни попливли в інше місце, коли побачили все це. Вони дуже розумні істоти». «Можливо, вони вже ніколи не повернуться», – засмучено відповів Андрій. Дідусь з онуком попливли в усі місця та бухти, в яких зустрічали дельфінів, але нікого не знайшли, тож збирались повертатися додому. Аж раптом праворуч від човна винирнула схвильована красуня. «Привіт!» – радісно скрикнув Андрій. «Ми так за вас хвилювалися! Що трапилося, красуне?» Дельфініха нервово плавала навколо човна і намагалася щось повідомити. Над водою було чутно її схвильований писк. «Діду, вона просить плисти за нею, каже, що Бебі захворів!» Дідусь із онуком попливли за красунею, що завела їх далеченько в море. Усе мало такий вигляд, наче люди потрапили в дельфініче царство, адже в якийсь момент навколо човна почали кружляти цілі зграї дельфінів. Тварини були дуже схвильованими, наче намагалися щось розповісти. Ось нарешті дідусь та Андрій побачили Смішаку, що допомагав Бебі триматись на воді. Малюк важко дихав і не міг пірнати. Андрій з дідусем зрозуміли, що він щось проковтнув,
і це застрягло в горлі і заважало дихати. «Треба покликати маму», – сказав Андрій. «Красуне, смішако, не хвилюйтеся! Прийде моя мама і допоможе!» Мама не здивувалася, коли їй розповіли, що трапилося. Усе містечко вже обговорювало, що в морі плавали купи сміття і вмерло багато риби. Вона швидко зібрала інструменти, і вони вже втрьох попливли до дельфінів. Усі дельфіни живуть у зграях, а іноді декілька зграй об'єднують свої зусилля для полювання чи допомоги. Тому, коли човен дідуся Василя плив на поміч, дельфіни супроводжували його, щось схвильовано розповідаючи, та співали сумних дельфінчих пісень. Ось нарешті мама, дідусь і Андрій побачили бебі. Малюк поступово втрачав сили. «Не хвилюйся, красуне, мама допоможе!» – сказав хлопчик, хоч і сам дуже хвилювався. Мама перехилилася за борт човна і оглядала малюка, а тоді почала діставати інструменти. «Андрію, мені буде потрібна твоя допомога», – сказала вона. «Лізь у воду і тримай дельфінятко міцно. Я спробую дістати те, що застрягло». Андрій намагався не тремтіти і міцно тримати тваринку. Занепокоєні красуня та смішака схвильовано плавали поряд, але довіряли Андрієві. І ось мама обережно і швидко дістала з ротика бебі пластикову кришку, таку, якою накривають каву з собою. На декілька секунд над галасливим морем запанувала тиша. І ось малюк стрепенувся, вдихнув, пірнув і почав радісно вистрибувати з води, а повітря наповнилося щасливим дельфінячим писком, найкращою музикою всіх морів. «Швиденько витирайся», – сказала мама, коли Андрій повернувся у човен, а дідусь загортав його в ковдру. «Треба додому пити гарячий чай, аби ти не застудився». «Мамо, дякую тобі за все!» – сказав Андрій і ледь не заплакав від полегшення. З води стирчали щасливі дельфінічі писочки. Стрибун демонстрував свої найкращі і найвищі стрибки. Красуня та смішака цілували свого маленького бебі, а навколо кружляли зграї дельфінів. «Тут небезпечно, друзі!» – сказав Андрій. «Мертву рибу не можна їсти! Ви маєте пливти до інших берегів!» Потім Андрій з мамою та дідусем дивилися, як відпливали зграї дельфінів. Їхні плавці виринали з води, на спинах виблискували сонячні промені, а над водою було чутно прощальне дельфініче. «Дякую!» «Як думаєте, вони колись повернуться?» – із сумом запитав Андрій. «Не знаю, любий», – відповіла мама. «Ти ж розумієш, що для них так буде краще». «Вони завжди поверталися», – сказав дідусь. «Будемо чекати їх навесні». «Не засмучуйся», – попросила мама, обіймаючи сина. «Головне, щоб море очистилось, і тоді вони точно повернуться».